Мустафі Джемілєву 76. Народжений в Криму, через півроку відірваний від батьківщини. Від юних років під пресом тоталітарного режиму, щохвилини під наглядом репресивної машини на чужині, гартований 1,5 десятками років тюрми, він став живим портретом долі кримсько-татарського народу. Він таки повернувся на батьківщину, привів за собою додому цілий народ, знесилений, розчарований і втомлений, але з твердою вірою. Про шлях лідера дивіться далі. Если ты не будешь гореть, если я не буду гореть, а кто же позаботится о моем народе? Народився у Криму та його не знав. Мустафу Джемілєва депортували з рідними у віці 6 місяців. Всю любов до Криму передали батьки. Змалку Мустафа прагнув до навчання. До школи напросився сам, коли не мав ще й 6 років. Забывал то портфель, то еще что-то. И еще вначале он не очень так хорошо учился. Когда его спрашивали: ну что, Мустафа, что сегодня получил? Ой, не спрашивайте. Я руки тянул. Меня вовремя не спросили. Когда все 5 разобрали, мне досталось 3. Говорил. З дитинства Мустафу не відірвати від книжок. Саме в бібліотеці згодом зустріне членів своєї першої групи опору радянському режиму. В полі зору КДБ Мустафа вже у 18 років. Перший арешт у 22, як учасника національного руху. І за відмову від армії перші 1,5 роки тюрми. Про Мустафу дізнаються дисиденти. Його думки друкує саміздат. Он очень убедительный человек просто. Он выстраивает свои речи, свои там представления, доказательства очень логично, очень убедительно. И с этим трудно спорить, это трудно не понять даже людям враждебно настроенным. Он нацелен не на эмоции аудитории, а на ее интеллект скорее. Ненависть влади до кримського татарина вилилась у десятки обшуків та арештів. Лише за ґратами провів 15 років. Там щоразу оголошував голодування. Найтриваліше – 303 дні. Я знал много голодовок и знал, что люди с таким характером, как он, могут продержаться и дольше, чем 33. Это характер. Характер – это судьба, и иного ему не дано. Но, конечно, такие испытания, которые выпали на его, они, конечно, этот характер укрепляют. Де б не перебував Мустафа, у засланні чи колоніях, радянську систему лякали не стільки його дії, як його слова. На його процеси йшли натовпи людей. Мустафа бореться щодня і не лише за свій народ. У 68-му, коли СРСР окупував Чехословаччину, Мустафа був у засланні, але виступив проти агресії. Здавалось би, це не питання Криму. Не провокуй собі новий строк. Кримсько-татарська проблема для нього важлива, але загальні людські права також важливі. Так званої чехословацької весни. Це була проблема не тільки для Чехословаччини, це була проблема для загального людства. Далекоглядність Мустафи Джемілєва підтверджує історія. У 90-му році він пішов на важливе для кримсько-татарського народу об'єднання із народним рухом. У 91-му році кримські татари віддали свої голоси за незалежність України і цим вирішили її долю. Если бы не крымские татары, Крымская, она уже была автономная республика, созданная в 1991 году, она была бы единственным субъектом Украины, которая высказалась бы против независимости страны. Згодом, коли у 2008 році Росія нападає на Грузію, Мустафа Джемілєв попереджає – наступним буде Крим. Пропонує розірвати угоду щодо Чорноморського флоту, посилити українське військо в Криму. Його не послухали. Агресор прийшов у лютому 2014-го. Это было больно. Столько лет бороться за возвращение, привести народ свой туда, в Крым, как Моисей свой привел на свою землю. И дожить вообще до этого времени. І в ітогі оказатися вне своєї землі. У травні 2014 року Мустафа Джемілєв спробував заїхати в Крим. Його не пустили. Люди вийшли зустрічати свого лідера, почались протести і перекриття доріг по всьому Криму. Відтоді почалась нова боротьба кримсько-татарського народу за свій Крим. Национальные вопросы не решаются выпрашиванием милости господ у порога высоких порогов. Національні проблеми рішаються боротьбою. У свої 76 Мустафа Джемілєв активно їздить світом, несе йому правду про звірства окупанта у Криму і переконаний, неодмінно побачить батьківщину вільною. Вікторія Бойко, Заман, АТР.